спецоперація «Зміїни». Ми готувалися саме до штурму. Ситуація змінювалась, під водою ми бачили рештки росіян. Морські жителі трошки доїдали. Я хочу значно знизити потенціал російського флоту. Ну все. Спецоперація «Зміїни». Річниця, як 73-й центр висадився на цей острів, встановив там прапори. Деякі подробиці цієї операції ми вже бачили і чули в соціальних мережах. Сьогодні у нас водолаз-розвідник Сергій. Саме з ним ми поспілкуємось, дізнаємось подробиці ті, які залишились поза кадром. Привіт. Як готувалися до цієї операції? На що звертали увагу? Особливо, прискіпливо? Після отримання завдання ми провели аналіз. Ми порахували доцільним поспілкуватись і обмінятись досвідом з військовослужбовцями, які вже брали участь в попередніх спробах, для того, щоб з'ясувати, які помилки вони допустили, і накласти це на наші тренування. Після цього ми вже розробили свій план, який відповідно був змінений відповідно до тих недоліків, які були виявлені. І почали тренування на макетах місцевості. Проводили злагодження, дії підгруп в різних ситуаціях, стрільби. Знайшли ділянку підходящу для тренувань. Обмежили її відповідно до розмірів самого острова і вже на дистанціях цих проводили бойові стрільби і відпрацьовували дії. Відповідно, це нам давало можливість зрозуміти, скільки часу приблизно займуть ті чи інші маневри, дії, і відповідно від цього вже вносили корективи в наш план. Відпрацьовували той сценарій, який ми планували реалізувати вже на самому острові. Які найгірші сценарії ви проробляли? Виявлення нас авіацією противника і знищення наших плавзасобів. 40 кілометрів від суші, і навіть якщо піднімуть нашу авіацію і військово-морські сили вийдуть на пошук тих, хто вцілів, це дуже складно у відкритому морі знайти людину, яка ось так з води виглядає. Тобто це для мене було найбільш таким питанням небезпечним. Є противник, ми знаємо, що треба робити, відповідно, там поранення і тому подібне, ми це все прораховуємо, як і на будь-якій іншій операції. Всі варіанти подій ми прораховували і думали, як ми будемо на це реагувати. Які завдання мав виконати 73-й центр на цьому острові? Завдання наші змінювалися відповідно до обстановки. Ми готувалися саме до штурму. Тобто штурму і зачистки. На той час на острові перебувало до 60 військовослужбовців Російської Федерації. І відповідно ми планували висадку і знищення їх. В ході уже підготовки і після того, як ми висунулись в район очікування, чекати вже наказу на вихід на сам острів, ситуація змінювалась, і ми вже на ходу вносили корективи до плану, тобто змінювали плавзасоби, змінювали кількість особового складу, яка залучалась до цього завдання. Вже коли нам поставили завдання на висадку, була інформація, що росіяни покинули острів. Але ми готувалися до того, що ми будемо штурмувати і діяли так, як і планували відповідно до штурму. Як відбувалася операція покрокова? Тому що ми знаємо там деякі моменти, ті, які вже відомі, що в ніч 6 на 7 липня ви підійшли до острова на лодках, потім водолази-розвідники спустились, перевірили на міні підводні загородження острів, після чого, я так розумію, дали сигнал, підійшов
інший особовий склад, який залишився на лодках. І після чого там інженери почали перевірку острова на міновибухові прилади. І, зокрема, відбулось сходження на острів. Які ще деталі ти можеш додати і от покроково розказати, що за чим йшло? Все-таки відбувалося. Ми вийшли з нашого району очікування на катерах. На світанку підійшли до вже самого острова. Відповідно, група водолазів на певній відстані від острова спустилась під воду і на засобах підводного руху підійшли до району висадки решти групи. Перевірили цей маршрут на наявність мін і, відповідно, водолази з допомогою технічних засобів, які в нас є, ми перевірили основний маршрут, він виявився придатним до десантування. І вже коли ми дійшли до самого узбережжя, подали сигнал уже на катери, які знаходились на відстані. Після чого катери підійшли до самого острову і зійшли решта групи. Ми також залучали інженерів з 59-ї бригади, які пророблювали проходи по самому острову. Там було дуже багато мін, багато розтяжок, багато нерозірваних снарядів, залишки після детонації цих всіх ракет, які росіяни завезли на острів. І, відповідно, всі десантно-доступні ділянки теж були заміновані певним чином. І завдання цих інженерів було убезпечити групу, яка буде виходити за ними, від цих всіх інженерних загороджень. Після того, як інженери вийшли на узбережжя, вони почали пророблювати поступово прохід, і за ними вже рухалась решта групи. Після того, як вийшли ми на острів, ми встановили там прапори наші, і, відповідно, перевірили ту техніку, яка там знаходилась, зібрали необхідну нам інформацію і по плану почали відхід. Які були складнощі під час цієї операції? Все пішло чітко по плану? Чи були якісь певні нюанси? В принципі, в загальному нічого такого надзвичайного, чого ми не очікували, не відбулося. Ну і, відповідно, реакція росіян була очікуваною. Вони почали наносити ракетні удари по острову, підняли авіацію, підняли свої кораблі, і вони почали рухатись в напрямку Зміїного. Тобто Чорне море вам допомогло в цій операції? Так. Сам Посейдон був на вашому боці. Так, так. Які на сьогоднішній день можна ще деталі розказати, ті, які не були оприлюднені до сих пір? Та були моменти, коли ми йшли під водою, вже були біля самого берегу. Під водою ми бачили рештки росіян, яких вже там морські жителі трошки доїдали. Чи є для тебе ця операція чимось особливим з-поміж інших операцій, в яких ти брав участь? І чи були інші більш символічні або більш значущі операції для тебе особисто, ніж Зміїне? Ну, кожна операція для мене і вимагає певної підготовки і планування. Тобто це не було чимось надзвичайним. Це не була якась надзвичайна дистанція, надзвичайні якісь умови. Ми постійно діємо в морі, в воді. І, відповідно, ми навіть ходили на більші дистанції, на менших човнах, навіть не на катерах, а на надувних човнах. Єдина відмінність цієї операції – це те, що була прикута дуже сильна увага суспільства до цієї операції. І в новинах
всі розповідають, там острів Зміїний звільнено, там встановили прапор, там захопили, знищили. Прапори ви не перші вже встановлювали на острові? Прапори встановлювали ще при перших спробах. Є такий вислів, поки нога піхотинця не наступить на землю, вона не вважається захопленою. Тобто і наше завдання вже на той момент було це висадитись на острів і продемонструвати, що це наша земля і ми її контролюємо. І відповідно встановили вже прапори, які там знаходяться по цей день. Особисто для тебе, яку би операцію або про яку операцію ти мрієш? Я хочу значно знизити потенціал російського флоту. Дуже хочу поговорити з тобою після того, як це відбудеться. Дякую тобі за інтерв'ю. Було досить цікаво. Багато нових деталей, які ми не знали до цих пір. Дякую.